Всім добрий день. Сьогодні прибирала у вольєрах у курчаток, змінила їм підстилку і дивіться, що тут відбувається. Ви таке бачили? Зараз спробую зайти з цього боку, щоб їх не зігнати. Цим курчаткам також відкрила вже вольєр. Вже в них тепер багато місця. Дивіться, всі курчата в тирсі лежать. У них сьогодні спа-процедури. Дивіться, я не знаю, чому їм так подобається в тирсі купатися. Паразитів у них немає. У них стоїть отам лоточок з пісочком і золою. Ну, там ви бачите. Ось отам, отам. Ось. Але вони дуже полюбляють порпатися в тирсі. Всі. Причому. Така в них вже ось поїлочка стоїть, дуже зручно, до речі. І отак вони відпочивають. Може, із-за того, що дуже жарко, у нас дуже жарко, плюс 33, а на сонці, напевне, всі 40. Деякі вже ось туди вилітають, дивіться. Ну, і отак вони, можливо, вони так себе охолоджують. Так що отака сміхота. А ці курчатка тут також тим самим займаються, але вони не так масово це роблять. Деякі також порпаються, їм тут добре. Деякі їдять. Залишилася одна квочка з цими курчатами, а від цих курчат я квочку вже вигнала. Тому що вона якось останнім часом себе дуже дивно вела. Деяких курчаток почала покусувати. Не знаю, можливо, вона вже до півдня хоче. Коротше, я її звідси вже вигнала. У нас теплі ночі. Їм вже майже місяць. Тому я думаю, що вони і без неї гарно справляться. Мені не потрібно, щоб квочка їх травмувала. Так що такі от у нас спа-процедури у курчаток. Так смішно. Я обожнюю спостерігати, як курчатка порпаються отак, зариваються чи то в пісочок, чи то в тирсу. Ну, дуже-дуже цікаво за цим спостерігати. Витягуються і так сплять прямо. Просто супер. Тут є кохінхіни, можливо, видно на відео. І кури мої, ну, від мого господарства. І кури з іншого господарства. Це я брала на зміну крові, щоб залишити півника, можливо, курочок. Ну, розбавити трішки кров мого племені курячого. Ось. А тут, в цьому виводку, це також є курчата з іншого господарства. Оті світленькі і червоні. І також мої. Так що, такі в нас тут невеличкі зміни. У нас дуже-дуже жарко, тому я їм зробила отакі вже перестановки. Ну, дивлюся, що начебто почувають себе добре. Всім, кому було цікаво, це для вас відео. Все, всім дякую і пока-пока.